Кожного ранку ми знаходимо якісь певні привіди для того, щоб привітати друзів, колег, близьких з іменинами, з прикметами, з днем автомобіліста, з днем покладення асфальту на твоїй вулиці, з днем ремонту під'їзду і тому подібне. З днем дня. З днем дня, да, до речі, хто не бачив, зайдіть, будь ласка, наш інстаграм, якраз там привітання з днем дня від мене. Найкраще. З днем хорошого дня, вибачте. З днем хорошого, так, побачте. Так. Але ось бачиш, тут є різниця. Кого вітати, з якою подією, тут є різниця. Як правильно написати, як правильно підібрати влучні вдалі слова. Про це все ми сьогодні зможемо разом з вами дізнатися, навчитися, і всьому нам допоможе наша ранкова гостя. Все ж таки, ми сьогодні запросили спеціаліста Наталія Шейко, психологиня, викладач психології Національного університету харчових технологій. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вітаємо вас. Сьогодні просто з понеділка. Вітаю вас. А дивіться, взагалі, що ти вже хочеш? Я вже просто подумав, що якраз починається день вітань, Всесвітній день вітань, якраз з вітання. Ми вітаємо вас, що ви прийшли сьогодні до нас до студії. І от, знаєте, цей момент, як вже Олесь сказав, що ми просто дуже часто кажемо «доброго ранку», там, «вітаємо». І настільки ж це стало такою загальною нормою, що інколи люди навіть забувають про сенс вітання. Вони кажуть «доброго ранку», там, з обличчям неначе хочуть плакати. От, чи можемо ми поговорити про те, як правильно вітатися у сьогоднішній день, щоб це було щиро і приємно оточуючим. Так, звичайно, це дуже важливо, з яким настроєм ми говоримо взагалі всі слова. Тому що наш настрій, він читається, навіть якщо ми говоримо щось добре, а в душі в нас, так знаєте, не дуже добре, то все це дуже читається. Тому, звичайно, дуже класно спочатку для себе створити настрій, да, зранку, а потім вже вітатися з іншими і також дарувати настрій. А є ще така, знаєте, теорія, можливо, і правда все ж таки, що коли ми посміхаємося, ми собі підіймаємо настрій. Тому просто посміхнутися собі спочатку в дзеркалі зранку, а потім вже іншій людині, це вже підіймає настрій собі, і вже ти вітаєшся і говориш «привіт» чи «доброго ранку», і вже настрій добрий, і у троє людини також. Коли виходиш з будинку, кажеш «доброго ранку» з посмішкою, ну думають, ну додік. Але це круто. Так, але ж є люди, які вітають кожного дня, без причини. Тобто знаходять якийсь привід і просто вітають. Про що це говорить? Про це як про людину. Як про людину? Так. Так, знаєте, є такі розсилки кожен день, оці картинки, да, типу вайбері. Є така історія. Мені здається, як психологу, що це трошки не вистачає людині, знаєте, спілкування. Тому що, ну, це, в принципі, добре. З цього і почалася традиція вітань. Ще в далекому 73-му це почалося, ось ця така історія привітання в повідомленні. І ця історія була про те, що ти ще привітай ще 10 людей. Mm-hmm. І ми таку от, ну, широку, да, створимо розгалуження цих привітань. Але сьогодні є такі люди кожного дня, які відправляють якісь повідомлення. Ну, це, знаєте, всьому треба мати баланс, mm-hmm. тримати. Тому привітати – це класно, привітати з днем народження, зателефонувати, так, а не повідомленням в соцмережах. Привітати там за святом, зранку, там гарний настрій, можна зателефонувати комусь і сказати, як в тебе справи. А от ви зараз підняли таку тему стосовно написати не в телефоні, а от якось по-іншому привітати. Ми сьогодні говорили про листи. І Олесь, наприклад, сказав, що я, там, знаєте, взагалі старої закалки про те, що я кажу, написати на листочку привітання від руки, от листівочка. А от, на вашу думку, взагалі, можливо, якось можна це з психологічної точки зору оцінити, коли люди, ну, просто надсилають приємне повідомлення електронною, або все ж таки у час діджитал насилають листами? Ну, це так. Дійсно, зараз якась така історія вже є можливість зателефонувати, так, ми, але надіслати листа, мені здається, в період, коли ми зустрічаємось, наприклад, ну, це просто романтика вищої категорії. Коня. Тому тут можна користуватися всіми, знаєте, благами того, що є, тому що там 100 років назад лист це був би, ну, норма, лист надіслати, mm-hmm. так? А зараз це вже, ну, просто топ свідчитися в коханні там з допомогою листа. Ну, це круто. Привітати з днем дня, надіслати листа. Так сказати, якийсь певний Дон Кіхот, правильно? Вот. В нашому суспільстві. Тут важливо, що людина вклала якусь, ну, душу в це, так? Ну, написати повідомлення – це також треба ресурс, але написати на листі, ну, своєю рукою – це треба дуже багато ресурсу. І вміти ще писати. Так, хочете запитати, як правильно сформулювати правильне привітання? Вибачте за тавтологію, але можу це задати. А в якому сенсі правильно? Ну, тобто, є якийсь певний привід привітати ага. людину, і ми знаємо його якісь там, можливо, тонкощі в характері, mm-hmm.
вподобання і тому подібне. Як правильно це все зробити, щоб цій людині було приємно з точки психології? Мені здається, найважливіше це від себе говорити. Нехай там буде два речення, три речення, але от від себе. Я знаю, яка ти людина, яка ти там творча. Нехай в твої творчі там вподобання, якісь мрії здійсняться. І ти читаєш, ти розумієш, що це тобі. Не скопійований, навіть якщо його шукали пів там години цей текст там, да, в інтернеті. А от саме від серця. І ось це від серця, зараз його дуже не вистачає, коли від серця. А от так, я це хотіла поговорити, от скопіювали, надіслали, не начебто й приємно, але от відчуття неначе, ну, не запарились, або, ну, я просто мушу це зробити, я там це зробив. Тобто це дійсно так сприймається, чи просто хтось вміє, хтось не вміє? Ну, є дійсно люди вміють і не вміють, але мені здається, коли ти все ж таки робиш від серця, от і люди, які там не вміють виступати або говорити якісь слова, це вже інше, якась невпевненість в собі. А коли ти пишеш там повідомлення, наприклад, або телефонуєш людині ось так один на один, якщо ти говориш те, що цій людині буде приємно, то тут нема тебе. Тому що ми соромимося, що будемо якось не так виглядати, да, коли напишемо або зателефонуємо. І в цьому є я. А як я буду виглядати, коли, ну, зателефоную цій людині? А якщо ти думаєш про цю людину, якій ти телефонуєш, як їй буде приємно, що ти зателефонуєш, і навіть коли от у мене день народження було 20 днів тому, от, тобто, ух, це тільки-тільки... Вітаємо! І мені було дуже приємно. Я розуміла, що зараз, знаєте, в Вайбері є така функція, коли в тебе день народження настроєний, то ти так можеш з днем народження відправити такого повідомлення. Але все одно я бачила, що люди, ну, навіть хоча це кнопочку, але вже, ну, якийсь маленький, де, на плюси в карму. А коли людина зателефонувала, я пам'ятаю кожен, от коли зателефонувала, і отак від себе якось по-доброму, від душі сказала слова. Ну, тобто, в цьому форматі важливо розуміти, що людині буде приємно. І тоді виключається ось цей внутрішній якийсь, можливо, страх, що а як я буду так не якось не виглядати, а що не так скажу. А, ну, те, що ти скажеш, це класно, тому що, ну, зараз такий вік, що зателефонували, можливо, там 5-7 людей, а всі інші коментар в інстаграмі. Тобто, як я розумію, зараз при привітаннях все ж таки в сучасному світі краще знаходити цей момент особистої розмови, особистого привітання. Так, цього дуже не вистачає. Зараз ми і навчаємося, я от в університеті викладаю, і всі студенти вже, я другий-третій курс, вони взагалі не бачили один одного. Ну, вони бачили, але два тижні в вересні, коли там починається семестр, і ще ми працюємо вживу в аудиторіях. Тому є студенти, які взагалі, ну, не спілкуються, і я працюю десь, ну, з 16 років я вже працюю з людьми, це вже вважається доросла людина, і вже ці люди, в них є вже такі комплекси, як вийти, як говорити на публіку, тому що в них взагалі немає публіки. Ну, це ти сидиш перед екраном телевізору, там, смартфона чи планшета, і, ну, це така, дійсно, є проблема говорити з публікою, говорити з аудиторією, можливо, навіть говорити з друзями, тому що ми, ну, боїмося, немає такої, знаєте, ну, навіть тесту, да, як це відбувається. Тому що у всіх є ситуації, коли ти щось не те говорив, якось виглядав, але ти потім робиш якісь висновки. А зараз і таких ситуацій майже немає, тому що ми всі дуже багато в онлайні. Тому хочете запитати, є люди, які не сильно приємні співрозмовники, а можливо просто неприємні тобі як особистість, ну, не зійшлися ви. Але вони тебе вітають. Як правильно привітати людину, яка тобі або неприємна, але ти знаєш, що це повинно, можливо, якийсь ти керівник навіть, ну, зазвичай це буває так. Ось, або, наприклад, тебе вітає людина, яка тобі неприємна, як правильно прийняти? Вітаю. Дякую. Дякую. Дякую, звичайно. Ну, дякую. Я думаю, що на плані емоційному всі відчувають ось ці напружені стосунки. Не буде так, що ти відносишся до людини погано, ну, якби не дуже добре, а людина до тебе прям зі всією душою. Тобто, якщо людина до тебе зі всією душою, скоріше за все, ти також до неї будеш, якби, зі всією душею. Тому тут, скоріше за все, і та людина якось себе повела не дуже, і, якби, не хочеться налагодити цей контакт. Тому якщо ми говоримо про треба, хоча я такі ситуації не дуже люблю, то зробили цю галочку для себе. Плюсик в карму. Плюсик в карму, так. Добре, посміхнулися собі в дзеркалі зранку. Це дуже класна практика, посміхатися собі в дзеркалі. А ось момент, коли, ну, наприклад, ось як ми вітаємо керівництво, наприклад, є ж форма, там, дружимо, там, напишемо, ей, ти там, з днем народження, ну, наприклад, так? А якщо це вже людина
ну, якась статусу вищого, то ти маєш зберегти ось цю форму. Проте ти розумієш, що день народження – це не особливо цей офіціоз. Якось тут не перейти межу, тому що от є, наприклад, керівництво, є ти, є друзі, але от вітання з день народження – це щось більш як дружнє. Угу. Ну, якщо ми говоримо саме про лист, мені здається, зараз, знову ж таки, в період таких от технологій, ми звикли до привіт, смайлік там і так далі. І тому ось ці там вітаю з днем народження, доброго там, дня, Олексій там. Васильович. Да. Це все і так вже буде достатньо офіціозно, тому тут ну, людині буде приємно, а є ще такі, знаєте, люди, хто на таких високих посадах, вони люблять, вони пам'ятають про всі ну, привітання. От. Нехай це буде дуже стандартне привітання, але їм приємно, ну, є така ситуація, тому в будь-якому випадку треба розуміти, що це приємно людині. Так сталося, можливо, що не склалися стосунки, але знову ж таки, подивитися можна глибше в це, чому не склалися стосунки, а що, можливо, в мене, що я не приймаю в цій людині. І навіть це трошки можна терапевтувати, тому що всі люди, які нас оточують, вони всі наше дзеркало. Те, що нам не подобається в інших людях, це те, що десь ми в собі не приймаємо. Тому це можна трошки ще й потерапевтувати. Обіграти трішки. Да, для себе. І зробити себе ще трошки краще навіть в цій ситуації. Цікаво. А якщо, наприклад, не день народження беремо, так. Беремо любий день, ми знайшли якусь певну інформацію, що сьогодні ім'я, десь ще якийсь там... День Янгола. День Янгола. Якийсь робочий момент, який ми не знаємо. То не всі дні ми знаємо день працівника когось там. Як правильно привітати і піднести, бо це маловідомий факт, піднести цій людині, що в тебе сьогодні свято? Якщо це важливо, знаєте, є такі люди, які там святкують день автомобіліста, чи там день там, сухопутних військ, от, наприклад, буде в грудні. І якщо це важливо, якщо ми знаємо, що ця людина там військова, наприклад, і ми знаємо, що для неї це буде приємно. От у мене, наприклад, сестра військовий фінансист. І вона, ну, їй дуже приємно, щоб її привітали з цим днем. Інша моя сестра військовий журналіст. Тому їй також було б дуже приємно. Тому, якщо ми знаємо, що цій людині було б приємно, але якщо людина, наприклад, автомобіліст, але ну, вона там зайнята, їй, ну, як сказати, це не дуже буде, ну окей, то ну, можемо навіть і не, якби, не придавати цьому велике значення. Як... Пробачте, просто ви заговорили за професійні свята, а тут такий момент, як забули привітати вчасно, в той день, коли треба було привітати. Пройшло 3 дні, півні заспівали, і ти думаєш, ну треба ж привітати. Просто і перед собою соромно, і людині приємно зробити. Як зробити так, щоб заповнити ось цю прогалину відсутності саме в день події? Ну, я вам скажу, я в цьому році забула поздоровити свою Свекруха. Так, будь ласка, звертайтесь, я в цьому шарю. І наступний день, тобто я весь день пам'ятала, але на наступний день я розумію, що точно. І це, ну, як, це все одно людині приємно. День народження продовжується. Ну, от, я завжди перекладаю це на себе. А було б мені приємно, щоб людина зателефонувала на наступний день і сказала, я була так зайнята, але я тебе вітаю, мені дуже приємно, що в мене є ти в моєму житті, що ти така людина, що ти поруч і так далі, і так далі. Нехай це буде хоча через 10 днів. Кожен день можна дзвонити. Просто зробити це щиро, дійсно. Просто зробити це щиро, дійсно, від серця, сказати, ну, дуже був зайнятий, а сьогодні от хочеться тебе привітати. Я розумію, що мені хочеться тебе привітати, я розумію, що тобі було б приємно, щоб це було вчора, але я от, ну, хочу тебе сьогодні привітати, тому що ти от для мене важлива людина. І це приємно буде чути навіть через тиждень. Тому хочеться сказати, що, вибачте, що були з вами незнайомі 20 днів тому. Хочеться привітати вас із прошедшим і щоб у вас було все класно. Так. Дякуємо всім за перегляд цього відео. Ми обіцяємо вам і надалі дивувати вас якісним та корисним контентом. Найголовніше, будьте завжди з нами. А для цього потрібно просто підписатися, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це ж легко.